Дорогі друзі, вітаю вас на телеканалі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І сьогодні ми поговоримо про шоу «Маска» на телеканалі «Україна». І за традицією Тетяни Папільнюк, я сьогодні в незвичному образі, бо ми будемо сьогодні говорити про шоу «Маска». У мене сенсаційна новина. У четвертому випуску будуть розкривати маску Лева, і ним виявиться Меловін. А ви напишіть мені, яка маска вам подобається більше за все. Мольфар буде співати пісню Олега Вінника «Ніно». Такі цікаві ці творці телеканалу «Україна». Спочатку вони в одному анонсі кажуть, що це буде комедійний випуск, більш смішний. А в наступному анонсі четвертого випуску вони кажуть, що це буде не випуск, який матиме ліричний настрій. Ну, цікаво так. Але знаєте, в чому є великий плюс? В тому, що телеканал «Україна» справді купив права на це шоу і зробив його чесно і правильно, а не так, як інші канали. Я розумію, що порівняно зі світовими бюджетами телевізійних каналів, бюджети наших каналів менші. Але якщо ми хоча б в цьому починаємо бути чесними, то, можливо, в нашій країні все буде добре. Полякова причепиться до циклопа, щоб він зізнавався, хто він. Я думаю, що це Джері Хейл. А як ви думаєте? А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!